Вітаю. Аварійно-рятувальні роботи на території Охматдиту у Києві завершилися. Внаслідок російської ракетної атаки на цій локації загинуло 2 людини і 32 дістали поранення. Загалом у столиці 29 загиблих. Вічна пам'ять безневинним українським жертвам російського терору. Загалом станом на зараз у Києві внаслідок ракетного терору з боку Російської Федерації загинуло 29 цивільних осіб, серед них 4 дитини, та 117 отримано поранення, з них 10 дітей. Нагадаю, 8 липня російські окупанти завдали ракетного удару по території України. У Києві вони поцілили у лікарню «Охматдит», приватну клініку «Адоніс» та по житлових будинках. В Охматдиті загинуло 2 дорослих, одна з них лікарка. В одному з будинків у Шевченківському районі столиці в результаті удару зруйнований цілий жилий під'їзд. Загинуло 7 осіб, з них 3 дітей. На промисловому об'єкті у Шевченківському районі загинуло 2 осіб. У Солом'янському районі пошкоджено бізнес-центр «Доміно». Загинуло 7 осіб. У Дніпровському районі частково зруйнована 4-поверхова будівля клініки «Адоніс». Загинуло 9 осіб. Станом на вечір 8 липня повідомлялося про те, що загалом внаслідок удару Російської Федерації по території України загинуло 37 безневинних українських жертв, а поранено більше 170 осіб. На ракетний терор з боку країни-окупанта вже прореагували провідні країни Заходу. Зокрема, президент Байден відреагував на ракетний терор по Україні, заявивши, що цього тижня він буде зустрічатися у Вашингтоні з президентом України Зеленським і разом з союзниками оголосить про безпрецедентні заходи з посилення протиповітряної оборони України. Але виникають питання. Третій рік війни. Жертвами російського ракетного терору стали сотні українських громадян. Чому лише після подій 8 липня заявляють про безпрецедентні заходи щодо посилення ППО? Я не кидаю капцю в бік наших західних партнерів. Але варто говорити про те, що затягування з характером військово-технічної допомоги нашій країні – це ціна сотень тисяч людських життів. В першу чергу, мовиться про цивільне населення. Під час свого виступу президент Сполучених Штатів наголосив на тому, що вкрай важливо, щоб світ продовжував підтримувати Україну в моменті протистояння російській загрозі. Дякуємо за підтримку Сполученим Штатам. І я ще раз підкреслюю, чому я не критикую, не кидаю капців в бік наших західних партнерів. Україна на 80% залежить від зовнішніх донорів. Це військово-технічна допомога і відповідна макроекономічна допомога, без якої не могла би існувати українська економіка. На жаль, це реалії україно-російської війни. Інше питання, чому за 10 років україно-російської війни спроможності українського ВПК лише на 20% задовільняти власне військо. Це тема окремої передачі. Сьогодні ми з вами говоримо про міжнародну підтримку України і реакцію з боку світу на факти терору проти цивільного населення України. Давайте аналізувати ситуацію далі. Крім заяв президента Сполучених Штатів Байдена, нас будуть цікавити заяви інших високопосадовців американської адміністрації. Зокрема, у Білому домі засудили удари Росії по дитячій клініці «Охматдит». Радник з комунікації у сфері нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що для Путіна це нормально бити по цивільній інфраструктурі. Йому байдуже, чи знаходяться люди в лікарнях, чи житловій забудові. Тішуся такою оцінкою з боку пана Кірбі. Але тут найбільш цікаво.
Журналісти на брифінгу в Білому домі запитали Кірбі, чи не є подібна атака російських окупантів по цивільних об'єктах на території України, а в першу чергу мовиться про удари по медичних установах, сигналом напередодні саміту НАТО, що має пройти 9-11 липня у Вашингтоні. Я нагадую, в попередніх передачах я озвучив позицію аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» з приводу того, що ракетний удар 8 липня по території України напередодні саміту НАТО не є випадковим, ба більше того, я робив наголос на тому, що це не співпадіння, а відповідна розрахунок Російської Федерації, чіткий політичний сигнал, в першу чергу, адміністрації Сполучених Штатів. Російська Федерація давала зрозуміти нашим стратегічним партнерам, в першу чергу, Сполученим Штатам Америки, про те, що подібним характером нанесення ударів Російська Федерація проводить так звані червоні лінії, які мають а. знизити рівень військово-технічної підтримки нашої країни і б. основне, взагалі заблокувати питання щодо можливого подальшого просування української сторони в моменті вступу в НАТО. Я нагадаю, одним з пунктів так званих мирних ініціатив Російської Федерації, а фактично ультиматуму, є безвизовий статус України. На цьому і наполягає російський диктатор. Причому я робив наголос на тому, що подібна характеристика дій російського диктатора і відповідно наслідки у вигляді чисельних жертв серед цивільного населення, вони не є випадковими. Це спланована операція російських окупаційних військ і відповідно політичного провіду Російської Федерації, який несе безпосередньо пряму відповідальність за ці жертви. Нагадаю, 30 вересня 2022 року російський диктатор під час виступу з нагоди так званого приєднання чи то включення нових територій, а саме окупованих районів Луганської, Донецької, Херсонської і Запорізької областей до складу Російської Федерації, заявив про те, що країни Заходу під час Другої світової війни фактично відкрили так звану скриньку Пандори в моменті нанесення бомбових ударів по німецьких містах Дрезден, Кельн. На думку Путіна, яка була озвучена ще в вересні 22-го року, країни Заходу не мають морального права засуджувати Російську Федерацію в моменті можливих ударів по цивільній інфраструктурі російських окупантів безпосередньо в Україні. І ми бачимо, що ця тактика і відповідно дії російських окупантів, на жаль, не розходяться зі словами російського диктатора. Але давайте подивимося на відповіді, власне, Кірбі на це запитання. Чому я так подробиця зупиняюся? Бо, власне, не тільки права справа, як виявляється, і її аналітичний відділ чітко прив'язала події 8 липня до саміту НАТО 9-11 липня. А тепер давайте подивимося на реакцію Кірбі, його відповідь. Я не можу підкреслити, що це якесь повідомлення. Але, як я вже казав, те, що ви побачите протягом цього тижня, це буде дуже сильний набір сигналів і повідомлень пану Путіну про те, що він не може перечекати НАТО, не зможе перечекати Сполучені Штати. Ми будемо продовжувати підтримувати Україну. Дякуємо за підтримку нашої країни, але хотілося би, щоб це були не лише сигнали, а практичні кроки. А з приводу сигналів, давайте з вами проанонсуємо можливі сигнали з боку Сполучених Штатів. На мою думку, вони будуть виглядати подібним чином. Перший сигнал. Він буде свідчити про глибоку занепокоєність адміністрації Сполучених Штатів щодо чисельних жертв серед цивільного населення України. Другий сигнал, не менш амбітний і не менш показовий. Це чергове тисячне попередження російському диктатору з приводу порушення правил ведення війни в Україні і порушень правил і норм Женевської конвенції, які, до речі, були ратифіковані самою Російською Федерацією.
Але чому я наполягаю того, що не тільки сигнали мають бути з боку Сполучених Штатів, повертаючись до прес-конференції Кірбі? Журналісти «Голосу Америки» уточнили у Кірбі, чи атака на Ахмадит та іншу інфраструктуру може змінити позицію США, за якою Україна не може завдавати прямих ударів по російських аеродромах американською зброєю вглиб Росії. На думку американських журналістів, до речі, цю думку підтверджують і дані розвідтовариства України, саме з цих аеродромів, і були випущені ракети по Києву 8 липня. Так от відповідь Кірбі. У нашій політиці не відбулося жодних змін. Президент кілька тижнів тому дав вказівки Україні, що вони можуть використовувати надану нами зброю для завдання ударів по цілях безпосередньо за кордоном. Це все ще так і залишається. Тобто максимум, на що ми можемо розраховувати, це удари по території Російської Федерації з використанням американських хаймерсів з дальністю ураження 75 кілометрів. Про нанесення ударів по російських аеродромах з використанням американських атакамсів з бойовою частиною, мовиться про касетну бойову частину, на жаль, не йдеться. Натомість саме удари по аеродромах базування на території Російської Федерації, на мою думку, і мали би знизити а рівень терору проти цивільного населення, бо власне з цих аеродромів і піднімаються літаки ВКС Російської Федерації, які наносять бомбово-ракетні удари по позиціях не тільки Збройних сил України, а в першу чергу по цивільних містах на території України. Ну і відповідно це знизило б рівень тактичних успіхів російських окупаційних військ безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Ні для кого не секрет, що саме використання російської ВКС ФАБів і КАБів для ударів по позиціях українських захисників є однією з основних причин тактичних успіхів російських окупантів безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Але, як бачимо, незважаючи на доведені факти терору проти цивільного населення, американська адміністрація досі вагається, чи давати Україні можливість бити по території Російської Федерації з використанням засобів ураження з дальністю більше 300 кілометрів. На жаль. Давайте подивимося і на інші заяви американських високопосадовців. Наразі йдеться про заяви речника Держдепу Сполучених Штатів Меттью Міллера. І вони стосуються пропозиції і польських партнерів, і відповідно України щодо потенційного збиття в українському небі російських ракет, що летять у напрямку Польщі. Здавалося би, слушна пропозиція української і польської сторони. Причому зауважу, на зміну риторики польської сторони на тлі останніх подій в Україні. До цього Польща категорично заперечувала можливість застосування протиповітряної оборони війська польського, а мовиться про зенитно-ракетні комплекси «Петріот» в моменті збиття російських ракет на територію безпосередньо західних регіонів України. На моє переконання, це значно би посилило можливості української сторони прикритті а логістичних хабів і відповідно інфраструктурних об'єктів на території Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської області. Як бачимо, позиція польської сторони зазнала кардинальних змін на користь України. Низький уклін польським друзям. Дякуємо їм за зміну позиції і відповідно можливість подібного сценарію в моменті збиття російських ракет безпосередньо в повітряному просторі України. Так от, мовиться про те, що напередодні глава польського уряду Дональд Туск заявив, що Польща залучить союзників по НАТО до обговорення можливого збиття російських ракет і дронів на території України.
І відповідно у Міллера запитали, якою є позиція Сполучених Штатів щодо цієї ідеї. Відповідь Міллера, цитую. Перепрошую, але я буду цитувати, щоби не було подвійних трактувань. У мене немає інформації про жодні зміни в політиці США чи НАТО, про які можна було б говорити сьогодні. Але очевидно, що щоразу, коли член НАТО, і тут увага, хоче підняти питання політики, він має можливість зробити це і обговорити його з іншими главами держави. Тобто, на думку Міллера, збиття російських ракет у повітряному просторі України, які загрожують безпосередньо вже інтересам країни НАТО, а мовиться про Польщу, в моменті ураження і цивільних об'єктів, і загибелі польського цивільного населення, це є елемент політики. І питання виключно політичне, виявляється, це не військове питання. А якщо це політичне питання, то, відповідно, його можна обговорити. Це є прояви демократії. Країни НАТО обговорять питання, зауважу і підкреслю, політичне питання щодо можливості збиття російських ракет, які прямують у бік країни НАТО. Потужна відповідь і потужний сигнал країні-агресора. Після цього, я переконаний, в Кремлі злякалися і зрозуміли, що у подальшому нанесення ударів крилатими ракетами по західному регіонах України, які порушують повітряний простір Польщі, практично неможливо. Бо тоді ж країни НАТО обговорять це політичне питання і відповідно в чергове дадуть знаки Кремлю, від яких Кремлі, напевно, схаменуться і скажуть, та ні, ми зрозуміли глибину наших глибин. І далі Міллер продовжує. Цього тижня у них буде саміт, і я впевнений, що це можна буде обговорити, якщо він, Дональд Туск, захоче це зробити. А я нагадаю, президент Володимир Зеленський та глава уряду Польщі Туск у понеділок підписали угоду про співпрацю у сфері безпеки. І український президент повідомив, що ця угода, власне, і передбачає положення про розробку механізму збиття в повітряному просторі України російських ракет і дронів, які випущені у напрямок Польщі. Чекаємо на обговорення. І на чергові сигнали Кремлю і російському диктатору. Але я ще раз підкреслюю на закінчення програми. На сьогодні Україна на 80% залежить від зовнішніх донорів. На жаль, так склалася ситуація. І, на жаль, ми маємо рахуватися з цією ситуацією. Натомість з позитивом закінчимо цю передачу. Я очікую, що на саміті НАТО буде прийнято дійсно доленосне рішення щодо передачі Україні достатніх систем ППО, в першу чергу дальнього радіусу дії, мовиться про відповідно Петріот і Самбті, які дозволять прикрити українське небо від подальших ракетних атак з боку країни-окупанта. А ми з вами віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.